Олена Хижна, заслужена артистка України, артистка театру і кіно, співачка, громадський діяч, а ще вона надзвичайно чудова мама. Я каждый день впервые проживу, впервые будут утро, солнце, птицы, и не грущу о том, что наяву. У жизни не бывает репетиций. Моя судьба, мой высший режиссер, одаривает радостью страницы прекрасных дней небес, полей, озер. И, видимо, не надо репетиций. Я народилася у місті Києві, і моя мама була киянкою, і тато був киянином, і бабуся була киянкою. Народилася я в дуже простій сім'ї. Мама народилася десь в 35-му році із своєю сестрою, з моєю бабусею, вони були в окупації. І от вже коли закінчилася війна, мама моя пішла працювати в банк і пропрацювала там більше 44 років. А тато, він у мене був дуже артистичний, дуже розумний. Вони хлопцями викрадали сіль. Треба було якось виживати. І так сталося, що він потрапив в тюрму в 16 років. Коли мій тато був там, на річці Лені він сидів. Він сказав, сидячи на березі, якщо в мене народиться дочка, я назву її Лена. І він дуже хотів вчитися. Там він познайомився з якимсь професором, який сидів по політичних якихось питаннях. І цей професор був математики. І мій тато з ним вів розмови. І цей професор його навчив азам математики раніше. Він вийшов і прийшов на іспити до університету Тараса Шевченка, нашого Червоного університету. І що ви думаєте, він з першого разу поступив на фізмат. І найголовніше досягнення, як я вважаю, в його житті, це те, що він стояв у витоках створення аеродинамічної труби. Отакий мій тато. До речі, він мені так розказував математику, що я до сьогоднішнього дня, мабуть, єдина з артистів, хто в ній дуже добре розуміється. Я дуже вдячна моєму татові, тому що він був дуже добра людина, і мама, і тато, на жаль, їх вже немає давно. От, але все ж таки вони в мене тут, в серці. І я їх завжди пам'ятаю, і бабусю, і дідуся. А мені пощастило, що я народилася на Ліпках, на Печерську. Вулиця називалася тоді Енгельса, зараз вона називається Лютеранська, будинок номер 25, там я прожила до кінця школи. І навчалася я в школі номер 77, зараз це Кловський ліцей. У нас була потрясаюча вчителька Світлана Васильівна Петровська, а вона з нами організувала історико-драматичний гурток. І почала я в гуртку виконувати роль помічника режисера на початку. Наступна вистава, яку ми робили, це була вистава «Серце мого біль», вона називалася. І Світлана Васильівна мені дала роль, я грала дівчину, яка проводжала свого хлопця на війну. І я там вперше співала частушки воєнних років. І тоді Світлана Васильівна сказала: «Леночка, ну звичайно, що ти маєш бути артисткою. Тому що ти, коли виходиш на сцену, ти стаєш зовсім іншою людиною». І вона просто допомогла мені повірити в себе. Це однозначно. Я їй дуже вдячна. Я вважаю її своєю другою мамою. До речі, в мене є і другий тато. У мене є другий тато. Другим татом я вважаю свого вчителя в інституті. Мого викладача, коли я поступила на перший курс до Михайла Михайловича Карасьова. Чому я вважаю його своїм другим батьком? Хоча, на жаль, він пішов рано. Тобто він не довчив нас до четвертого курсу. Міх мене дуже любив. Він казав, що
ви дивіться, як Лена. Дивіться, як Лена робить на сцені. А я думаю, що я там такого роблю? А він каже, ну, а всі, а що вона таких зробила? Ну, що вона зробила? Ну, вийшла, як всі. А він каже, ні, вона не як всі вийшла. Ми грали якийсь уривок про комсомольців. Комсомольський значок вдягла тільки я. А він каже, от вона вдягла комсомольський значок, значить, вона думає дуже дрібно про свою роль. А друге, що він, за що він мене любив, він казав, що Олена – це єдина моя студентка, яка на сцені вміє червоніти і бліднути. Коли я закінчувала інститут з червоним дипломом, закінчувала я вже його у нашого викладача Володимира Миколаєвича Судіна. Так вийшло, що у мене не було розподілення. Мене запрошували до театрів, до багатьох театрів, але я не хотіла з Києва їхати. Не хотіла їхати, тому що і мама, і тато, вони були живі, і вони тоді вже розійшлися, і мені треба було доглядати і маму, і тата. Тому я не могла собі дозволити поїхати в якийсь інший, в якесь інше місто. А Судін вів переговори тоді з російською драмою. Тоді працював там Кананенко Гріша, по-моєму, був такий режисер. На жаль, його вже немає, але він тоді був художнім керівником. Він мене бачив у виставах в Учбовому театрі. Він сказав, що йому потрібна така артистка. От. Але потім так сталося, що моє місце замінила інша артистка. Не будемо говорити, хто, але з іншого курсу, з нашого потоку. А для неї готувалося місце в молодому театрі. Тоді він був молодіжний, на прорізній 6. І Кананенко подзвонив, викликав мене, викликав Судіна і каже, приходьте, будь ласка, до мене в кабінет, ми прийшли. Він каже, вибачте, але я не можу взяти Олену, тому що мені подзвонили партійні згори, я маю взяти іншу студентку. Я була дуже розстроєна, я розуміла, що я буду без роботи. Закінчується остання вистава в Учбовому театрі. Зранку я грала Елен в виставі «Кінець діло хвалить» Шекспіра. Головна роль у мене була. А ввечері я грала головну роль Марго у виставі за п'єсою Афанасієва «Шиндай». Була така бандурша. Зачиняється, пам'ятаю, завіса переді мною. І я починаю ридати. Просто ридаю навзрид. Течуть у мене ці сльози. А всі обнімаються, цілуються, ура, ми закінчили інститут, а я ридаю. Піднімається на сцену Володимир Миколаєвич Судін і каже, Ліночка, а чого ти плачеш? Я кажу, ну як, я ж без роботи. У мене ж немає розподілення, я ж нікуди не їду, я ж залишаюся, відмінниця лишається. От. А він каже, ні, в тебе все нормально буде. Тебе запрошують до молодого театру. Я так, як це, не може такого бути. Я не вірю. Він каже, ну так, ну нас же сьогодні сидить в комісії Лесь Танюк. А він якраз був художнім керівником молодого театру, молодіжного тоді. І він каже, запрошую тебе, в нього є місце, і він тебе запрошує. Приношу документи, в мене серце аж вискакувало, отак, бух. І так я поступила, потрапила служити в молодий театр, тоді молодіжний. І мене зразу ввели в одну виставу, і в другу, там диктатура совісті була. А головну роль я отримала у виставі Шулакова Віктора Олександровича. А Шулаков поставив Хотабича за Лагіним. І я грала в Вольку, головну роль хлопчика. І так грали, що ніхто не вірив, що це жінка грає. Потім пішли ролі інші, багато ролей. В принципі, за весь час, от, скільки я працюю в театрі, я зіграла більше 50 таких ведучих ролей. Це було і Агафія Тихоновна в «Одруженні Гоголя», а «Ігри замку Ельсінор», яка була прекрасна вистава за Йордановим. Та тоді прекрасна робота була з балетмейстером Котляренко Людмилою. Своєю визитівкою я вважаю все ж таки роль Елен у виставі «Любов» американського драматурга Меріл Шизгал.
І за цю роль я отримала диплом, мене внесено в книгу рекордів України в травні 2015 року. Тому що такого феномену в українському театрі немає, як я. Бо вже 22 роки я граю одна, без заміни, одну й ту саму роль. Лена, мне всегда очень приятно с тобой работать на сцене. Если ты помнишь, это первая моя роль большая в театре, когда я пришел в молодой театр. Ты меня поддержала в репетициях и на сцене до сих пор поддерживаешь. Ты очень комфортный, очень хороший и любимый мой партнер в этом спектакле. Я желаю тебе всего хорошего, настоящего творчества и побольше интересных ролей. Звання заслуженої артистки я отримала в 13-му році. В 86-му році ми їздили з виставами до Чорнобильської зони. Я перед ліквідаторами багато разів виступала. І всю міжнародну організацію я там вхожа. Багато було благодійних концертів, і вони мене от за цю благодійну мою таку роботу, за ці концерти по лікарнях, по школах, вони мене подали на звання. Я відчувала всю красу, від щастя мліла. Тож, мабуть, за роки зими не скам'яніла, а бігла по полях весни. Саме цікаве, що крім того, що я працюю в нашому театрі, це в молодому театрі, це моє основне місце роботи, я ще на ангажементі працюю ще в деяких театрах. Ну, наприклад, я працюю в театрі КХАТ. Є такий театр, він базується на сцені будинку актора. І там зараз дуже цікава у мене робота, я так вважаю, це Аркадіна в Чайці Чехова. Смотри мне в глаза. Похоже, я худею. Вот. Видишь, я одна умею ценить тебя. Я одна умею говорить тебе правду. Поверишь, ты не покинешь меня, да? У меня никогда не было своей воли. Вялый, рыхлый, всегда покорный. Разве такое может нравиться женщине?
Ну, бери меня и увози куда хочешь. Только не отпускай от себя ни на шаг. Впрочем, если хочешь, можешь остаться. Я уеду. Ты приедешь потом, через неделю. Куда тебе спешить? Нет. Поедем вместе. Как хочешь. Вместе. Так вместе. Эх, снова станции, буфеты, котлеты, разговоры. Вечерний звон. Вечерний звон. Как много дорогие. Будем живы-здоровы, увидимся летом. Да, где Константин? Передайте ему, что я отвечаю. Нужно простить. Там слушал звон последний.